Ви ніколи не ставили собі запитання, а який термін придатності у мого будинку? І чи не ризикую я, коли відкриваю двері у під'їзд, власним життям? Старі хрущівки наполегливо намагаються нагадати нам про те, що їх час вже минає. Два під'їзди в Хрущівці завалилися людям на голови. 8 квартир у гуртожитку в Чернігові склалися з гори донизу. Під завалами загинули двоє. Слідуючий навал моя. Бетонна брила впала на лаву, де сиділи троє хлопців. Один з них не вижив. В результаті обвалів в Україні вже гинули люди. Тож з радянськими будинками терміново потрібно щось робити. Це гуртожиток у одному з розвинених районів у Вінниці. Збудований він ще у 1977 році. Наче не так і давно, але виглядає будівля дуже сумно. Кожної зими тут рвуть труби, появляється дуже неприємний запах, з яким боротися дуже важко. Ходили в ЖЕК, писали заяви, але нічого це особливо не дає. Якщо вони навіть і приходять щось роблять, це допомагає рівно максимум на місяць, на два. Зовні потроху облітає плитка, а сама будівля схожа на скриню з сюрпризами. Жахливими сюрпризами. Через те, що у підвалі постійно рвуться труби з гарячою водою, там утворюється болото, яке взимку практично не висихає. Вода випаровується, стіни натягуються вологою і обростають небезпечною пліснявою, яка їх роз'їдає. По поводу підвала, тут постійно волога. Тут чому волога? Тому що постійно проривають труби. Тільки починається сезон опалення, постійно прориває от іменно гаряча вода, більшість труби з гарячою водою. Тому що у нас на першому етажі йде відпар із підвала. І якщо влітку про проблему частково забувають, то щойно температура знижується, про грибок нагадує їдкий сморід на першому поверсі. Та щурі. Пліснява появляється, чесно кажучи, якщо не провітрювати коридор, то тут взагалі буває нереально зайти, просто нереально. Миші, щури тут стабільно, так як підвал знизу, завжди можна в коридорі при бажанні зустріти вночі якусь мишу, щура. Це нормально. Якісь проблеми мешканці намагаються ліквідувати самостійно. Роблять ремонти в туалетах і душових. Але пліснява пробирається і на новеньку плитку. Нещодавно склалися, зробили ремонт, але все одно пліснява вилізає, треба засобами обробляти завжди. Жителі гуртожитку переважно молоді сім'ї, тож від грибка страждають і діти. У мене теж в кімнаті там така баня, у мене маленька дитина, тим паче, грудна, і теж цим всім дихає. Тож там не то, що там пліснява з'їла все, що тільки можна було з'їсти. Люди переконані, в підвалі терміново потрібно замінювати труби, бо під загрозою не лише будинок, а й здоров'я і малих, і дорослих. Так, якщо не вчасно не робити, тут постійна влага. Це підвал, це ж основа дому. Якщо зогниє тут все, то кому цей дом потім? Він буде просто валитися. З побоюваннями мешканців погоджується інженер Вінницького проектного інституту. Мовляв, саме постійна вологість в підвалі призведе до того, що будинок дуже скоро стане непридатним для життя. Явно, що цей будинок, будемо говорити, в першу чергу буде аварійним. Пройде час, і воно себе проявить. Такого не може бути, щоб недолуга експлуатація будівлі ніколи не подовжило його термін використання. Сьогодні мешканці готові самі частково покрити витрати, аби лише їхню проблему вирішили. Держава всі дома спонсорувати просто не в змозі. Така як ситуація зараз в Україні, тому хоча б 50 на 50 з людьми. Щоб ЖЕК якось підтримав, ми люди за, щоб поміняли повністю каналізаційні труби. Народний контроль звернувся до місцевого ЖЕКу. Там визнають, труби треба замінювати. Але покривати все власним коштом не поспішають. Тому також пропонують програму співфінансування. Підвальному приміщенню залишилося непоміняні. Це трубопроводи каналізації і трубопроводи опалення. Якщо мешканці бажають виконати ці роботи по співфінансуванню, я зроблю розрахунок
надам орієнтовну вартість цих робіт. А стосовно болота в підвалі, все ж кивають на будівельників, які не забезпечили підвал віконцями для провітрювання. Коли будували цей гуртожиток, не виконано вентиляція підвального приміщення. Тобто немає вентиляційних вікон. Але, за словами експертів, віконця лише ліквідовують наслідки. А в гуртожитку потрібно в першу чергу позбутися причини витоків. Тоді необхідність у вентиляційних отворах сама відпаде. Підвал повинен бути сухим. При нормальній експлуатації і при нормальній прокладці мереж інженерних в підвалі не повинно бути води. Так, да, там вентиляція повинна бути, але вона не для того, щоб висушувати це болото, яке там зібралося. Головний інженер наголошує, що жителям гуртожитку варто поспішити, бо вже в червні цього року будинки зніматимуть з балансу ЖЕКів. Тож тоді людям доведеться вирішувати проблему власними силами. Підписаний закон, новий закон про житлово-комунальні послуги із червня місяця. Він вступає в дію з 9 числа, будинки знімаються з балансу міськвиконкому і передаються мешканцям. Тому на сьогоднішній день я б рекомендував все ж таки підняти на будинку ці питання, визначити людей, які будуть займатися організаційними питаннями. Народний контроль обов'язково прослідкує, аби комунальники виконали свої обіцянки і порятували старий будинок хоча б у тандемі із самими мешканцями. Людмила Левченко, Сергій Вишньовський, Народний контроль.